Шановні друзі, всім доброго дня. Ми зараз в салоні меблів номер 1 в Коростені. Тут дуже великий вибір, дуже багато всього можна замовити індивідуально. Обрали, до речі, диван. До цього деякі меблі теж купували тут. Такий, до речі, вдома в нас. Дуже цікава гойдалка, собі візьму. Багато всього в наявності. Дуже різного вигляду та стилю. Поряд одразу два магазини. От, до речі, наш вибір.